Замовити паску в інтернеті, купити в магазині чи спекти самостійно? У яку суму обійдуться пасхальні кулічі та які з них коштуватимуть найдешевше? Зараз спробуємо це з'ясувати. На ринках основні інгредієнти для пасхального куліча через карантин стали коштувати більше. Вартість борошна стартує від 14 гривень за кілограм, цукру – від 15. Літр молока обійдеться у суму не менше 20 гривень, а от домашні яйця найдорожчі та коштують 25 гривень. Молодочка у нас йде 10,90. Це дешеве, хороше яйцо, і пішли вище. 14,50, 15,00, Полтава 17,90. СВ-шечка, в якій 75 грам, йде 21,90. Деякі покупці кажуть, що попри підвищення цін, пасхальний стіл обов'язково має бути смачним, тож скупитися на нього не варто. В таких супермаркетах, я б не сказала, що сильно додержуються всіх параметрів, то, що повинно бути. Тому тут як-то більш уютно, більш приємно. Ціни на вершкове масло не змінилися, але клієнтів через карантин стало менше, нарікає продавчиня Софія. Найдешевше масло коштує 95 гривень за кілограм, але пасхальні кулічі, каже жінка, краще пекти із більш дорогого та якісного. В основному беру 115-120. Это масло уже хорошее, положите и получите хороший отличный результат. Ну, все зависит от... Більшість харків'ян кажуть, що виготовлятимуть кулічі самостійно. І вкусніше, і дешевле, і сам украсиш, і красиво, і внукам нравится. Такої ж думки дотримується і Євгенія Ноздрачова. Всім добрий день. Ми сьогодні з вами приготуємо творожну паску. Євгенія запевняє, зроблені власноруч кулічі корисніші та смачніші, ніж магазинні. Жінка ділиться власним рецептом приготування. Інгредієнти для такої паски – це творог, манка, сахар, яйця, цукати або ізюм, хто як любить, сливочне масло, лимончик, цедра лимона буде потрібна, розрихлитель для теста. Один із секретів, каже жінка, додати до тіста трохи ароматизатору. Потім все ретельно замішати блендером, всипати цукор, розпушувач тіста, а наприкінці – манну крупу, журавлину та цукати. Але Євгенія зізнається, що щороку експериментує. Додає родзинки, курагу чи сухофрукти. Ми взяли вже кастрюлю побільше, тому що манка буде нам давати об'єм. І тісто потрібно буде кудись діватися. Зараз ми сюди додамо клюкву, розділимо на дві частини. Ми залишимо в цьому положенні, в цьому стані тісто часов на 5. Можна залишати на ніч. Формочки беремо, звичайні, бумажні, як і везде продаються, і накладаємо, от я вже хочу показати, на 2/3. Вона в процесі випічки буде підніматися. Не менш важливий секрет Євгенії – долучати до приготування дітей. Господиня пояснює, в умовах карантину це може стати цікавою розвагою для малечі. Виходить? Так. Нравиться? Так. Можна взяти у тебе цього сердечка? Ні. Із 1 кілограму сиру виходить ось така кількість кулічів, розповідає жінка. Їхня загальна вартість – 270-350 гривень, в залежності від того, чим прикрашати. Деякі господині печуть паски на замовлення. В середньому їхня вартість – 150 гривень за 300 грамів. Смаколик надішлють вам додому поштою. А ось цей магазинний куліч обійшовся мені у 75 гривень. Дорожчими будуть безглютенові чи творожні. Ніколь Костенко, Олександр Лагутін та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив».